Він був першим синоптиком нашого краю і створив квітковий календар Катеринослава. А ще вивчав місцеву флору, описував рідкісні рослини і найстаріші дерева та аналізував вплив людини на навколишнє середовище. У Дніпрі й досі зберігається частина гербарію, зібраного вченим 150 років тому. Іван Акінфієв народився не в Катеринославі, але саме йому присвятив своє життя. Зараз будинок, де він жив, планують внести до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра. Історія про видатного флориста, ботаніка, географа та педагога продовжить наш випуск. Іван Акінфієв – це ім'я незнайомий більшості пересічних дніпрян. Натомість вчений зробив неоцінений внесок у розвиток ботаніки та метеорології Катеринослава, розповідає доцент кафедри географії ДНУ Вадим Манюк. Акінфієв систематизував місцеві рослини, створив квітковий календар та став першим синоптиком нашого краю. В одному з місцевих журналів він заснував розділ «Хроніка погоди та природи». В архівах обласної наукової бібліотеки не збереглися примірники з його прогнозами, але матеріал за підписом Акінфієва ми знайшли. Дніпровські вчені кажуть, він не просто спостерігав щодня за температурою і опадами. Він був одним із перших фенологів. Це наука, яка вивчає зміну явищ в живій природі у відповідності до змін погоди. Тобто, коли починають там розпускатися бруньки, коли там розквітають перші рослини. Це дуже серйозна наука. І по цих даних можна складати карти, фенокарти цвітіння там і так далі. І це неймовірно цінний матеріал для того, щоб зараз підтвердити або не підтвердити зміни клімату, як вони відбуваються, ці зміни клімату. Це надзвичайно цінний матеріал. Його праці актуальні по цей день. Акінфієв багато в чому був першопрохідцем. Він організував санаторії табори для дітей з малозабезпечених родин і заснував шкільний екскурсійний рух. Вчений був переконаний, прищеплювати дітям любов до рідного краю треба через спілкування з природою. Тому Акінфієв сам водив алейму парку Шевченка студентів реального училища, де викладав і яким керував. Наприкінці позаминулого століття у парку було чимало незайманих куточків. За цими екскурсіями спостерігала й ось ця груша. Нині найстаріше дерево парку. Для нас цікаво і символічно вона тим, що вона бачила і тих наших перших засновників лісознавства степового, і, зокрема, Івана Яковича Акінфієва. В ті часи вона вряд чи була такою от товстою, кремезною. Мабуть, це була звичайна молода грушка на той час, дерево, яке не відрізнялося з усіх інших дерев. Але Акінфієв не тільки досліджував флору та спостерігав за погодою. Ботанік також був відданим педагогом. Оригінальна листівка від учнів, що починалася: «Гарячо любімий Іван Яковлєвич», красномовніше будь-яких слів вважає Вадим Манюк. А у відділі рідкісних та цінних книг бібліотеки ДНУ зо два десятки книжок з дарчими підписами та особистою печаткою Івана Акінфієва. Серед них і підручник, за яким навчалися гімназистки кінця 19 століття. Вона невеличка за обсягом. Її назва – «Мінералогія в ліцах». Але чим вона унікальна? Це перший підручник нашої Катеринославської губернії, за яким навчалися гімназістки. Цінним тут є саме виклад основного матеріалу. Акінфієв в доступній формі виклав матеріал за допомогою казкових персонажів. А на кафедрі геоботаніки ДНУ й досі зберігається частина гербарію катеринославських рослин, який півтора століття тому зібрав Іван Акінфієв. Колекція так вразила глядачів і фахівців всеросійської виставки в кінці 19 століття, що досліднику присудили одну з найвищих нагород – орден Святої Анни другого ступеня. Пізніше гербарій отримав і міжнародну відзнаку. В цих папочках храниться гербарій, який був представлен в 1900 году на выставке в Париже во Франции, и там эта коллекция вместе с трудами Акинфиева заняла второе место, получила большую серебряную медаль, а за большую золотую медаль в свое время в это получила Эйфелева башня. То есть как бы значимость этой коллекции достаточно большая. Іван Акінфієв помер у 1919-му. Майже століття по тому вулицю Фучика, де жив видатний вчений, перейменували на його честь. А на будинку встановили меморіальну дошку. На ній зображені дуб, улюблене дерево Акінфієва, та лупа – робочий інструмент дослідника. А зараз дім дослідника хочуть внести до переліку об'єктів культурної спадщини Дніпра. Альона Вітрова, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».